Зворушлива брутальність у соцмережах, фурор через фото. Напівоголені чоловіки, ветерани АТО, сфотографувались з кошенятами, щоб знайти малим домівку. До котиків приглядались і наші кореспонденти. У ролі фотомоделі Микола був уперше. Каже, вмовили зоозахисники. Погодився на експеримент заради доброї справи. Після фотосесії прокинувся знаменитим. Я не знав, якщо чесно, що вона обрете таку популярність в соціальних сетях. І, ну як, мені може бути, звісно, десь частично приємно, що те, що ми зробили, підтолкнуло людей брати бездомних тварин з приюту. Микола – ветеран АТО, прийшов на гарячіші точки – Іловайськ та Піски. Він та ще троє кремезних чоловіків позували з кошенятами. На тлі оголеного торсу тримали маленьких хвостатиків. Я більше люблю чомусь котів, тому що вони такі характерні все-таки. Вони такі можуть там і здачі дати. За 4 години фотограф Юлія зробила кілька сотень знімків. Вони не професіональні моделі, і при цьому працювати з ними, як казалось би, оказалось дуже легко. Что не скажешь, конечно же, о животных, потому что с ними работать было трудновато, касается даже того, что это котята. Фотопроект назвали «Не купуй, візьми у притулку». Знімки вмить облетіли соцмережі. Людей зацепило, тому що ми, можна сказати, знаєте, як розірвали шаблон. Обычно котики якісь мімімішні, завжди зв'язують з дівчатами, якимись трогательними. А тут ми показали, що мужчини такі от мужественні, які пройшли, не знаю, страшний ад на самом деле, вони залишилися вот такими добрими в серці. І їм, скажімо так, не безразлична судьба вот этих малышей. Цих 5 брудних та хворих кошенят Вікторія знайшла кілька місяців тому біля свого будинку. Їх підкинули, бо всі сусіди знають, що тут живе волонтер. Ну, їм буде десь 3,5-4 місяці, але вони ж якби без документів. Паспорта немає, свідчення про народження нам ніхто не видав. У 3 котомоделів вже з'явилися господарі. Своїх людей чекають Клео, Сара, Наомі та ще кілька сотень кошенят із притулків, які хоч і не стали учасниками фотосесії, але теж будуть милими і вірними друзями. Наталя Гусак, Дар'я Сидоровська, Олег Шпак та Володимир Штангелов. Деталі.